чи потрібні журналістиці нові стандарти? У ці дні точаться дискусії щодо ініціативи президента запровадити у ЗМІ нові правила, які начебто мають запобігати поширенню фейкових новин. Але самі медійники вважають, що це може завдати шкоди свободі слова і чинним стандартам міжнародним, які ефективно працюють в усіх країнах. У ситуації розбирався Володимир Михайлов. Стандарти новин – це словосполучення добре відомо будь-якому журналісту, яке прищеплюють ще з першого курсу журфака. Ці стандарти розробляли самі журналісти від появи самої професії. І в будь-якій редакції є свої засади редакційної політики, які обов'язково ґрунтуються на цих стандартах. Як от наші, є 15 головних принципів. І серед них – в оцінці події щонайменше дві точки зору та безстороння і неупереджена журналістська робота ґрунтуються на перевірених фактах. Та раптом на сайті президента з'являється указ, в якому доручають уряду розробити те, що давно розроблено. Передбачивши, зокрема, положення щодо вимог та стандартів новин, механізмів запобігання розповсюдженню недостовірної, викривленої інформації та її спростування. Медіаспільнота миттєво натискає тривожну кнопку обурення. Держава намагається диктувати правила журналістам. Так і до цензури недалеко. Але найбільше непокоїть, що насправді мали на увазі на Банковій. Сам факт появи подібної ініціативи – це дурість, напевно, голосне слово, але максимально ближне до цього. Чи є це загрози? Щоб зрозуміти, чи загроза це, треба розуміти, що малося на увазі. За кілька хвилин після появи президентського указу головний удар на себе бере міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський. Шановні журналісти, вас правильно стурбувала та обурила наявність в указі президента слів про встановлення вимог до стандартів новин. Це термінологічне непорозуміння. Термінологічне непорозуміння чи невдала спроба запровадити цензуру? Попри заявлену помилку в указі президента, словосполучення про стандарти новин з дорученого уряду документа так ніхто і не прибрав. Хоча журналістів продовжують запевняти на словах. У нас немає завдання там вести якісь цензури. У нас зрілість суспільства така, що цензуру вести буде неможливо. Тому, якщо захочемо. Влада прагне боротися з неправдивою інформацією, хоче ухвалити законодавство для неможливості поширення фейків. А головне – заборонити росіянам володіти чи фінансувати медіа в Україні. Для нас це питання на нас безпеки. Тому ми маємо знайти баланс між свободою слова і відповідальністю за поширення, по суті, недостовірної інформації, яка впливає на широке суспільство. В уряді збирають широку публічну дискусію серед журналістів, експертів та юристів, аби прописати чітку термінологію дезінформації та відповідальність за її поширення. Наприклад, у Франції торік ухвалили закон проти фейків і пропаганди. У Німеччині завдяки закону видаляють брехню навіть у соціальних мережах. Все ж таки, законодавство зараз дійсно потрібно вносити якісь норми нові. Саме на боротьбу з пропагандою, з інформаційною війною, з гібридною війною, яку веде проти нас Росія. Але дуже це робити треба обережно, з консультуванням медійними експертами. А ще журналісти кажуть, краще би влада подбала про економічну незалежність ЗМІ, а не видумувала колесо. Ще одна небезпека. А судді хто? Хто визначатиме, що це фейк, а це маніпуляція? Мінкульті прогнозують новий дорадчий орган. Це може бути або регулятор, наділений законом, або цей омбудсмен, який буде звертатися до суду і говорити, дивіться, ця інформація наносить шкоду суспільству. Але за будь-якою доброю ініціативою завжди стоїть ризик закручення гаяк свободи слова. І чи не стане боротьба з фейками боротьбою з неугодними ЗМІ, запитує медіаспільнота. Володимир Михайлов, Василь Стефанюк, Олександр Кулаков. Факти ICTV.